Далі поговоримо про підтримку ветеранського бізнесу в Україні. До нашого ефіру долучається Руслана Величко-Трифонюк, виконувачка обов'язків виконавчого директора Українського ветеранського фонду Мінветеранів. Я вас вітаю. Слава Україні! Героям слава! І перш за все хочу вас розпитати про інтерактивну мапу ветеранського бізнесу, який має презентувати Український ветеранський фонд. От що вона собою представляє і як ветерани можуть зареєструватися? Чи ви їх реєструєте на цій мапі? Ми розробили мапу, так як до нас вже дуже давно зверталися, де ми можемо саме купити у ветеранського бізнесу якісь певні продукти. Відповідно, ми цю мапу розробили з нашими партнерами «Лун» і «Уклон». Поки що всі абсолютно ветеранські бізнеси, які є, ми розміщували їх, тому ми несемо повну відповідальність за їхню верифікацію, і ми точно знаємо, що вони є, адже ці всі ветеранські бізнеси, вони отримували фінансування у Українського ветеранського фонду Мінветеранів і здавали для нас неодноразову звітність, як фінансову, так і проектну, описову, і неодноразову ми вже бачили їхню роботу. Пані Руслана, от ви сказали, що до вас звернулися, бо хочуть знати, де саме ветеранський бізнес ведеться і хочуть підтримати. Мені цікаво, наскільки це така широка тенденція, і хто ці люди, які звертаються, цікавляться, і чи можна сказати, що вже віддають перевагу, тобто просто хочуть підтримати ветерана, чи вже розуміють, що це якісно? В першу чергу це почалося вже досить давно. Вони хотіли просто підтримувати ветеранів. І наразі зараз вже розуміють, що це досить якісно, що все-таки, якщо це крафтовий якийсь бізнес, то він більш якісний буде от саме отут, у ветерана, де він відповідає фактично за свою якість і де він відповідає своєю репутацією, можна так сказати, і репутацією спільноти. А що це за бізнеси? В яких регіонах їх найбільше? Чи можна от відслідкувати? Ой, дивіться, бізнесів насправді дуже багато. І ветеранські бізнеси, вони ж абсолютно такі самі, як і інші бізнеси. Це і равликова ферма, це і сир, це і пошиття одягу, це і вишиванки, це і магазини, це і ресторани, це і піцерії, будівництво, ремонт, абсолютно все. І військові, вони взагалі вирізняються тим, що вони підтримують один одного, живуть як одна родина на фронті, але повертаються в тил і лишаються один одному опорою. А є такі випадки, коли кооперацію ви бачите в бізнесі? Ну, звичайно. Звичайно, тому що це ж не різні люди. Це військові, які були і які захищали нас, потім вони, ті самі люди, стали просто ветеранами. Тому абсолютно нічого не змінилося. То люди можуть їх підтримати, це ви маєте на увазі, що люди можуть їх підтримати тим, що вони будуть купувати їхню продукцію. А яку підтримку може надати держава взагалі нині? Держава підтримує такі ветеранські бізнеси? І куди звернутися ветеранам, наприклад, для отримання державних грантів? Дивіться, Український ветеранський фонд як державна інституція завжди підтримує ветеранські бізнеси. У нас є і мікрофінансування, і макрофінансування, тому що декому простіше оформити документи на мікрофінансування, а декому потрібно макрофінансування, як до 1,5 мільйона гривень. Це ви можете звертатися в Український ветеранський фонд. У нас до кінця року ще буде оголошено 2 конкурси. І, відповідно, по цих 2 конкурсах ми будемо ще працювати. Так? Які вимоги? Вимоги – це має бути юридична особа, де засновником є ветеран або член загиблого.
Також вимоги – це, якщо фізична особа підприємець, це теж має бути ветеран і надати ці всі документи, тобто на довідку те, що статус виготовляється, а вже посвідчення має бути наявний статус. Якщо член родини, то також наявний статус. Далі необхідно працювати від року до подання до нас заявки, якщо ви юрособа, і далі вже орієнтуватися відповідно до конкурсу і його тематики, чи підходить ваш бізнес під цей конкурс і цю тематику. По суті, це основні вимоги – описати проект і надати до проекту кошторис. А чи передбачено достатньо грошей в бюджеті, скільки їх закладено, на яку кількість таких охочих відкрити свій бізнес? Ну, тут ми не говоримо про відкрити свій бізнес, ми тут говоримо швидше розвинути свій бізнес, тому що все-таки треба бути зареєстрованим рік до того, як ви подаєте заявку. Ну, на наступний рік знову буде передбачено близько 200 мільйонів. Тому я думаю, що достатньо. А от на вашу думку, за вашими спостереженнями, чого б найбільше нині ветерани потребують? Фінансової чи такої моральної, адаптаційної підтримки? Дивіться, насправді оця ж от фінансова підтримка, що таке 500 тисяч гривень, наприклад, для бізнесу? Це абсолютно нічого насправді, якщо це нормальний бізнес. І тому це швидше така перша рука допомоги від держави, можна так сказати, як рука побратима від держави, яка просто навсього після того, як ти демобілізувався або ж релокував свій бізнес, ти можеш отримати цю підтримку для того, щоб знову взяти старт. І раніше говорили про те, що як мінімум 10% населення будуть дотичними ветеранських послуг після закінчення війни. Чи достатньо у нас ресурсів для цього? У вашій практиці багато ситуацій, коли от рук чи ресурсів вже не вистачає? Насправді не 10%, а приблизно 17%, якщо ми будемо рахувати з родичами все-таки ветеранів, і їх необхідно включати в категорію цю, і не можна про них забувати, тому що все ж таки родичі і родина ветерана – це важлива підтримка для самого ветерана, і вони також переживають не найкращі моменти свого життя, можна так сказати. І чи буде достатньо? А у нас немає вибору, насправді ми просто маємо всією країною зрозуміти, що ми повинні жити трошечки зараз по-інакшому. Ми повинні проаналізувати, як ми жили, ми повинні проаналізувати, як нам далі жити і заключити певний суспільний договір на майбутнє. Чи буде достатньо? Я думаю, що буде достатньо. Адже все ж таки це всього 17% від усього населення. А якщо ми говоримо, що ці люди фактично віддали своє життя, віддали своє здоров'я, віддали свої руки для того, щоб захищати нас цивільних, які мають зараз час тут розвиватися, працювати, заробляти кошти і тому подібне, то відповідно це вже задача нас цивільних наповнювати цей державний бюджет для того, щоб було достатньо. Ви сказали, суспільний договір. А в якому форматі він має бути укладений? Між ким? Тобто документально? Цей документ має юридичну силу мати чи як? Чи це умовно ми називаємо свою готовність суспільства приймати, підтримувати ветеранів, військовослужбовців? Чи все ж таки це треба фіксувати? Це про совість. Це вже воля кожного, я так розумію, і усвідомлення цінності того, що нам дають наші військовослужбовці. Пані Руслана, я вам дякую за те, що знайшли час і за вашу роботу. Це була Руслана Величко-Трифонюк, виконуюча обов'язки виконавчого директора Українського ветеранського фонду «Мінветеранів».